Я маю честь запросити до слова вельмишановну Голову Сенату Королівства Бельгії пані Стефані Дос. Я хочу особисто подякувати Стефані Дос за прийняте учора рішення Сенату, що засуджує депортацію українських дітей. Mr. Speaker, пане голово, шановний пане Руслане, шановні голови парламентів, члени парламентів, дорогі друзі. Тут немає слів, бракує слів на те, щоб змалювати те, як глибоко я вас шаную, як я на вас рівняюся. Рівняюся на вас і на всіх сміливих українських героїв, що на щодень б'ються за свою країну, за свою землю. Перед лицем надзвичайного грубого зла, що намагається не просто зруйнувати країну, але також і все, за що ви змагаєте, до чого ви змагаєтесь, до чого змагається Європа, і ви боронитеся. А ми будемо завжди вам зобов'язані. Я хочу, пане Руслане, вам подякувати за нагоду звернутися до вас безпосередньо. Сьогодні день споменів, сьогодні день також і натхнення, і сподіваємося, що він дасть нам надію на будучину. Майже століття тому Кремль намагався згладити вас до світу через геноцид проти українського народу. Світ тепер каже, більше такого не буде. Сьогодні, тепер, коли Кремль знову намагається згладити Україну до світу, ми дотримаємо своїми обіцянками, скажемо, не буде цього. Ми поруч із вами, пліч-о-пліч, і коли вбивство припиниться через перемогу, вийдете з тої перемоги сильніше, ніж дотепер. І ми всі розуміємо, що ми всі маємо відповідальність за те, щоб підтримувати цінності миру, демократії і свободи. І коли я вперше бачила образи смерті 22-го року, лютневі картини, вбивство, руїни, що я могла робити в своїй маленькій, далекій Бельгії? Я бачила чоловіків і жінок, що підтримували ваших вояків, щоб країна трималася, допомагали пораненим. І просто дехто прокидався вранці і йшов знову на свою працю, щоб підтримати країну. Перед лицем потужного зла одна людина може не вистояти, але разом, гуртом можна завалити цілу імперію. Є речі, що мене засмучують до глибини душі. Ось Дмитро 15 років було, 2 роки тому його всиновили. Росіяни забрали і сказали батькам, що на кілька тижнів везуть його до відпочинкового табору. Відпочинок від того жаху, що вони самі почали. Батьки намагалися перешкодити цьому, але не мали на те ради. І ніколи не поралися з цим. Досі не знають, де він. Богдан депортований рік тому, на того тижня йому були народини, але святкувати не вдалося, тому що намість святкового торту, вечірки, він дістав листа від російського уряду. Йому 18, і він тепер мусить іти до московського війська. І найімовірніше його знову вирядять до України. Не додому, а битися із своїми рідними, вірними своїми земляками. Це цілковите викривлення правди, істини. Богдан не єдиний такий. Понад 20 тисяч українських дітей загрожені. Вони їх можуть покласти на вівтар путінських замірів. І вже ми знаємо за мільйони, що зникли під час голодоморів. Запитую себе, що можу зробити, чим зарадити. Отже, наша робоча група міжпарламентська працює, а я вважаю, що моя роль полягає в тому, щоб повернути дітей, оцих саме дітей додому. Від самого початку навали ми думаємо про те, що
ніхто не може мовчати. Не змога мовчати, всі в Європі, в світі мають підтримати вас. Якщо є якісь добрі серця в цьому світі, а їх чимало, то ми всі маємо зробити, що змога, ми маємо повернути ці діти додому. І коли ми їх повернемо, ми маємо дати їм мир, на добробут, безпеку. Ми маємо дати їм світ без війни, світ без Путіна. Дякую вам. Дорогі мої друзі, вчора, от учора саме, Бельгійський Сенат проголосував за ухвалу, щоб повернути ці діти додому. Але це просто постанова, сама в собі постанова. Сама в собі постанова недостатня. Ми з країною нашою зробимо більше. Ви маєте нашу незаперечну підтримку, нашу дружбу вічну, нашу допомогу. Я хочу вам подати цю постанову. Сподіваюся, що це наблизить іще на один ступінь мирну добу. І ми сподіваємося, що це поверне ваші діти додому. Слава Україні!